Рівненську українську гімназію Ірина Смаль закінчила 15 років тому. Втім, випускниця досі пам'ятає кожного вчителя. А ще жартує, так напружено вчитися і більше не доводилося ніде. Щоправда, каже, освоювати нові знання в стінах гімназії було нескладно. Ми ніколи не були просто учнями, ми завжди були колегами, скажімо так. Нас слухали, нас не просто виховували, слухали, ну і вихователі. Вихователі – це не класні керівники, це саме вихователі, які створювали якусь атмосферу. Тож без жодних роздумів навчатися в гімназію Ірина привела і свою доньку Анастасію. Дівчинка каже, маму медалістку не підведе, навчатися буде на відмінно. Там вчилася моя мама, по-друге, я думаю, що там дуже цікаво. Те, що навчання в стінах гімназії цікаве, підтверджує шестикласниця Ірина Герасимчук. Каже, атмосфера в гімназії панує справді особлива. Мій брат там навчався, і я так вийшла по його стопам іти. І я дуже задоволена навчатися в цій школі. Тут дуже добрі вчителі. Сьогодні виповнюється 20 років з часу, як Рівненську українську гімназію було відновлено. Заснували навчальний заклад ще в 1923 році. На святкування ювілею гімназії зібралися всі покоління випускників. Ті, хто відродив навчальний заклад в 1994 році, та ті, хто навчалися тут ще в довоєнні часи. Щиро вітаю всіх і бажаю цьому колективу далі так працювати в такому стані і виховувати молоде покоління. На сьогоднішній день знання тут здобувають майже 400 учнів. Лава гімназистів цьогоріч поповнили ще 68 п'ятикласників. Сьогодні всім їм урочисто вручили учнівський квиток. П'ятикласники ж, в свою чергу, пообіцяли бути старанними та працьовитими. Свідомо дотримуватися статуту гімназії. Обіцяємо! Директор гімназії Тетяна Кухарчук каже, щороку кількість учнів гімназії збільшується, а ще пишається тим, що значна кількість випускників навчального закладу здобувають освіту за кордоном. Випустилося 45, із них 15 навчається за межами України, у Польщі та у Франції. Решта всі поповнили лави найпрестижніших вищих навчальних закладів України. В минулому році у нас було 8 медалістів, 5 золотих і 3 срібних. У зовнішньому незалежному оцінюванні вони всі підтвердили свій високий рейтинг. Ми маємо в цьому році сертифікат найвищого гатунку, 200 балів з української мови та літератури. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».